Ви пам'ятаєте, що наше місто чекає вперше така масштабна подія, як міжнародний книжковий фестиваль, який відбудеться вже наприкінці цього місяця, 28, 29 та 30 вересня. І він буде мати назву фестиваль Book Space. Ви, мабуть, вже всі знаєте про це. До нашого міста з'їдеться 60 українських видавництв та 80 українських та зарубіжних авторів. І також будуть презентації книжкових новинок, дискусії, лекції, виставки, музичні події. Детальніше про фестиваль ми поспілкуємося з нашими сьогоднішніми гостями. У нашій студії вже з'явилися Вікторія Наріжна, арт-директорка масштабного книжкового фестивалю Book Space, та Людмила Сердюковська, учасниця фестивалю, дніпровська письменниця. Доброго ранку вам. Тож, давайте розказувати, як і чому з'явилася ідея створення такого масштабного фестивалю саме у нашому місті. Ну, я думаю, ви помітили, і наші глядачі також помітили, що, в принципі, останніми роками в Дніпрі багато різних організацій з боку громадськості, з боку влади намагаються створити певну культурну атмосферу. Так? І не тільки в різних сферах. Так? У нас і театральні фестивалі проходять, і музичні фестивалі, і той самий фестиваль «Конструкція аудіовізуальних мистецтв». Так? Трошки дніпряни намагаються наснажити цю культурну сцену подіями. І багато з цих подій проходять в межах програми «Культурна столиця». І ось книжковий фестиваль став також однією із задумок цієї команди, власне кажучи, так? В межах програми «Культурна столиця». Він одразу планувався як доволі масштабний, тому що вже зачекався Дніпро такої події. Давно вже зачекався такої події. Потрібно. Я все думаю, коли в нас буде книжковий фестиваль, щоб нікуди не їхати. Щоб можна було познайомитися з усіма новинками, з усіма авторами, щоб можна було ось так на місці просто придбати. Поручкатися з ними, понюхати ці книжки нарешті. Авторів не треба нюхати. Ну, хіба що вже потім на якихось, знаєте, в зоні бару, там вже всяке може бути, звісно, і з авторами, і з книжками. Зона бару у нас теж буде, тому все можливо. Ну, от, власне, і десь там півроку тому, напевно, ми почали так наближатися до цієї ідеї. Не скажу, що це була достатній час на підготовку такої події уперше, так, якось наступні, а ми то плануємо, що це буде щорічний фестиваль, так? Ми також наступні, цього хочемо. Ну, інакше не було смислу заводитись, якщо чесно. Тому наступні вже, напевно, буде трошки легше, але на перший фестиваль півроку було трошки тяжко, звісно, бо часові рамки такі, це були жорсткі. Ну, ніби все встигаємо, ніби все гаразд. Тому, власне, ідея, мені здається, ширяла в повітрі, як то кажуть. Тобто, власне кажучи, програма «Культурна столиця» не могла її не підхопити, бо вона була так прямо вже на кінчику язика. Просилася. А чому така назва «Book Space»? Чи були якісь інші варіанти? Ну, я мушу сказати, що всі варіанти крутилися довкола таких книжок. Книжок само собою зрозуміло, адже це книжковий фестиваль, але такої, якась назва нам хотілося знайти на перетині книжки і якихось там високих технологій, космічних технологій. Бо ми так собі дозволяємо фантазувати, що все-таки Дніпро має потенціал стати такою українською кремнієвою долиною, як то кажуть. Та? І Дніпро – це місто, яке може стати містом інновацій. Я не можу сказати, що ми прямо зараз обіймаємо цю почесну посаду, так, серед українських міст, але у нас є шанси, у нас все-таки багато IT-компаній, багато IT-фахівців, у нас є високотехнологічне виробництво, пов'язане з космічною сферою. Тобто все це дає нам насправді хороше підґрунтя. І нам так хотілося, щоб наш книжковий фестиваль також так в цьому ключі розвивався. Тому що треба зайняти якусь нішу. В Україні багато книжкових фестивалів великих, хороших, з багаторічною історією. Як відомо, форум видавців святкує 25-річчя в цьому році. Ну, ми не можемо наздогнати той поїзд, який до нас пішов. Якщо ми будемо гнатися за цими форматами і за цими фестивалями, ми нікуди не прийдемо і завжди будемо залишатися якимось містечковою подією. Так, нам треба було обрати нішу, яка ще не зайнята. І ми так собі подумали, що сфера видавничих інновацій саме, та сфера нових підходів в книговиданні, електронної книги, інтерактивної книги, інтернет-видань. Це щось таке, з чим системно не працює жоден із фестивалів. Так, інколи присвячують якусь програму, інколи якусь серію подій, але системної роботи з року в рік, саме
з цією темою не ведеться. І нам хочеться стати таким майданчиком. Тому і назви оберталися довкола цього. Був ряд гіпербук, наприклад, який так римувався з гіперлупом для нас. Та. Був варіант Бук X, чи якось так, коротше, зі SpaceX щось ми гралися. Да, щось таке було, але врешті-решт ми зупинилися на назві Book Space, тому що вона така двозначна. Так? З одного боку, це книжковий космос, і слово космос ніби відсилає нас до цих космічних технологій і нових відкриттів, але з іншого боку, це інший переклад можливий, книжковий простір, так? І тоді це простір книжок, в якому ми можемо 3 дні перебувати і насолоджуватися друкованим словом. Ну так, дуже гарна назва, її запам'ятовується і так легко вимовляється. Так, мені теж здається. Book X якось вона ну так, не так. Дуже, і гіпербук теж не зовсім зрозуміло, про що це. Це якась одна велика гігантська книжка, чи що? Чи там буде одна велика гігантська книжка? Може, це так, конкурс зі створення. Давайте спитаємося у Людмили. Чому ви вирішили брати участь у цьому фестивалі? Ми знаємо, що ви допомагали ось арт-директорці Вікторії у створенні програми «Made in Дніпро». Тож, як наразі розвивається дніпровська сцена і хто з гостей буде представлений на фестивалі? Фестиваль – это... Знаете, такое вот замечательное событие для нашего города и для наших днепропетровских авторов. Это вообще уникальная возможность для нашего развития, для того, чтобы, с одной стороны, показать себя, показать и днепровских авторов, которые уже известны, и дать возможность тем авторам, которые только развиваются, которые только учатся, с одной стороны, чему-то поучиться, набраться опыта у более опытных коллег, да, научиться презентовать себя, общаться с читателями. С другой стороны, фестиваль – это такое место, такое скопление творческих людей, где обязательно в воздухе витают какие-то новые идеи, сюжеты новых произведений, какие-то тоже новые форматы, новые жанры, новые способы выражения себя, поэтому... Тому и книжку можно написать, это? Конечно, конечно. Я думаю, будет появляться как результат, да, этого фестиваля, обязательно появятся новые произведения и у наших, и у других авторов. То есть это такой очень мощный творческий толчок для всіх нас. А розкажіть про «Made in Дніпро». Дуже цікаво, хто буде представлений, з ким можна буде поспілкуватися. Вообще, дніпровські наші автори, да, наше вот літературне сообщество, это, мне кажется, такая среда с очень большим потенциалом. Это настолько интересные и разноплановые авторы, пишущие в разных жанрах, очень самобытные. Каждый из них продвигает себя разными способами. Будет выступать Дмитрий Бондаренко, это автор, который сам перевел свои произведения на английский язык, разместил их на Амазоне, и они неоднократно становились бестселлерами. Будет Наталья Девятка, автор прозы, для подростков, для взрослых. У нее издано очень много книг. Она победитель многочисленных конкурсов, в том числе и коронации слова. Вот будет презентовать свои книги. Поэтесса Елена Малеева. Она выбрала как бы путем продвижения своих произведений интернет. И для поэтов это как раз интернет дает такие возможности, да, найти дорогу к своим читателям, очень широкие, поэтому ее произведения пользуются большой популярностью, и вот на фестивале она будет их читать вживую для своих поклонников. Денис Лукин. Такой интересный, оригинальный автор, личность такая, сам он себя называет как кочевой писатель, не сотрудничает с литературными изданиями, ездит по городам Украины, общается с читателями вживую, проводит презентации, читает свои произведения и вот будет
теж виступати на фестивалі. І ми матимемо унікальну нагоду поспілкуватися з цим кочівником, застати його у Дніпрі і почути його творчість. Да, да, таку дуже необычну атмосферу создає на своїх вечорах, це свого роду перформанси. Буде виступати Віталій Кривонос, прозаїк, переводчик, розкаже у своєму останньому переводі романа ісландського автора «Дитя землі». Думаю, теж буде дуже цікаво з ним пообщатися. Так, дійсно насичена така програма. Так, Вікторія, а що стосується, поговорили про дніпровських авторів, з ким ми зможемо поспілкуватись, кого почути, що стосується дитячої програми, що у вас заплановано для діточок? Ну, про це, без сумніву, краще розказали би кураторки дитячої програми Стефана Цибренко і Олена Юрчук, які, не покладаючи рук над нею, працювали, але я теж спробую. У нас широкий достатньо спектр. Це і авторські читання різних авторів, це і просто презентації книг, це і такі презентації книжок і дискусії, які будуть цікаві і батькам, і дітям разом, так? Або навіть, можливо, більше батькам в деяких ситуаціях. Ну, наприклад, я переконана, що така, ну, до певної міри, це, напевно, центральна подія дитячої програми, це приїзд данського автора Глена Рінквіта з його книжкою «Серце плач». Ця книжка неодноразово перемагала в різних конкурсах і вважається однією з найкращих книг, за допомогою яких можна пояснити дітям, що таке смерть, що таке втрата близьких, і якось допомогти їм це переживати. У цій книжці дуже такий незвичайний сюжет, де смерть приходить до одного дому забрати бабусю, яка помирає. І вона зустрічається там з чотирма дітьми, онуками цієї жінки. І вони сідають разом за стіл пити чай, діти і смерть. І вона розказує їм про те, про свою роботу, так би мовити, да? Про те, як їй ведеться з цим. Так? І вони говорять про різні такі філософські питання, які стосуються смерті і уходу з життя. І це дуже цінна книга, тому що мало є книжок, які говорять для маленьких дітей про такі складні теми. Вона прекрасно проілюстрована, її видало у нас видавництво, яке так і називається, і, власне, вони будуть презентувати разом із автором. Він також прибуде, тому це, я думаю, буде дуже цікава подія, яка якраз буде цінною для батьків. Також дуже ми пишаємося тим, що у нас серед подій є частина програми інклюзивна, так, де ми очікуємо діточок різних, так, і діточок, які на візочках, і дітей з особливостями розвитку. Так, для них передбачені майстер-класи, наприклад, така організація, як Дніпро-Сенсорі Ворлд, робить в неділю цілу серію, вони цілий день будуть працювати на території інклюзивного парку, і вони роблять цілу серію таких майстер-класів, саме сенсорних, так, де дітки будуть щось робити руками. Це буде виробництво фетрової книжечки такої з фетру і картону, і це буде розмальовування таких космічних транспортів і фігурки із гіпса, які дітки будуть розмальовувати фарбами. Я думаю, що це буде теж дуже цікавим заняттям і для дітей, і для батьків. І також приїжджає до нас київська організація благодійна, яка називається «Бачити серцем», і у них теж є два таких інтерактивних майстер-класа, де вони чекають всіх діточок різних. Це про способи спілкування, там будуть обговорюватися різні способи контакту і спілкування, так і жестова мова, і різні, які бувають, можуть бути між людьми, так, і вони будуть малювати плакати про різні способи спілкування. А інше – це створення міста майбутнього. Теж вони будуть говорити про те, яким же може бути місто майбутнього, так, а потім створювати, якби, як вони це побачили. Я думаю, що це буде дуже цікаво і дуже запрошую батьків ознайомитися уважно з дитячою програмою, вибрати для своїх дітей щось, бо це дуже корисні такі заходи, де дитина може отримати новий досвід і в спілкуванні з іншими дітками, і якийсь такий, ну, буквально практичний новий досвід. У нас залишається вже одна хвилинка. Давайте трошки швиденько розкажемо про міжнародну програму. Хто ще до нас завітає, щоб люди знали, що у нас отакі гості будуть? Так, це міжнародна програма у нас не аж така широка, але, як на мене, дуже різноманітна. Буде у нас американська історикиня Марці Шор.
в перший день фестиваля вона презентуватиме свою книгу про Майдан «Українська ніч. Інтимна історія революції». Буде у нас польський письменник Яцек Денель, який матиме публічну розмову зі своїм перекладачем Андрієм Бондарем, будуть говорити на тему, як життя стає літературою. Буде французький філософ і історик Андре Рош, який презентуватиме свій перший український переклад книгу «Перша стать». У них також буде публічна розмова з відомою журналісткою ведучою Іриною Славінською, яка також перекладала цю книжку. Тобто це такі розмови з перекладачами, має бути дуже цікаво. Буде данський письменник Глен Рінкліт. Те, про що ми вже згадували, з Росії до нас завітає поет-сатирик Андрій Орлов, якого більше знають як Орлуш. Сергія Плохія можна, напевно, вважати українсько-американським гостем, бо він професор Гарвардського університету, тобто він теж несе досвід такий міжнародний в собі, так, і можна буде побачити, напевно, різними очима українську історію на його презентації. Вікторія, Людмила, дуже дякуємо за приємну розмову цього ранку. Я нагадаю, що у нас у студії були організатори та учасники фестивалю, книжкового фестивалю «Book Space», який вже зовсім скоро стартує у Дніпрі, тож не прогавте цю подію.